І поки що проти Північного потоку 2 введені, де це було в той час, до речі, введені санкції саме Сполучених Штатів Америки. Неправда. Санкції США проти Північного потоку 2 ще не запровадили. Поки що їх свалив тільки Комітет з міжнародних справ, а потрібно, щоб їх свалили ще Сенат, Палата представників та Президент. Тому закону, так називаємого закону по реінтеграції Донбасу, який був прийнятий предыдущим составом парламенту, от любой доктор или учитель, который работает на той территории, сьогодні попадає під кримінальну відповідальність як пособник терориста. Неправда. У законі про реінтеграцію Донбасу немає положення про притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які працюють на окупованих територіях. Говорив представник від «Слуги народу» пан Гетманцев, що в бюджеті закладено 4,4 мільярди на підтримку чого, вдумайтесь, типу відсоткової ставки на купівлю землі. Але там немає жодної копійки. Ні на підтримку селянства, ні на дешеві кредити, ні на дешевий лізинг, там немає на підтримку фермерства жодної копійки. Маніпуляція. На 2020 рік передбачено 4,4 мільярдів гривень на здешевлення кредитів для фермерів на придбання землі. На підтримку заходів в агропромисловому комплексі закладено 5 мільйонів гривень.